Засідання розпочалось о 13-й годині. У залі зібрались підприємці області, представники Держпраці та облдержадміністрації. Проводить засідання голова регіональної ради підприємців при облдержадміністрації Володимир Гевко. Є багато запитань зараз до Держпраці, почалися перевірки. Якщо у нас був мораторій, нікого не зачіпали. Зараз активно перевіряють підприємства. Є дуже багато питань підприємців щодо того, як мають проходити ці перевірки, яка процедура проведення цих перевірок, що вимагається, що не вимагається, щоб було чітке розуміння, чи все відбувається в правовому полі. Представник обласного управління Держпраці Ігор Хаварівський пояснює підприємцям причини для проведення перевірок. Ми самі не можемо, скажімо так, ініціювати ту чи інше інспекційне відвідування. Тобто для кожного інспекційного відвідування повинен бути підстава. Перше – це звернення працівників про порушення їх трудових прав. Також дало держава можливість профспілкам ініціювати інспекційні відвідування, коли вбачається, що порушили права їхніх членів профспілки. Також нам повідомляють правоохоронні органи, і така дуже цікава у нас деталь є, якщо ми отримали по незадекларованій праці інформацію з будь-яких джерел, а це може бути там і засоби масової інформації, і будь-які відкрите джерело, значить, може також бути прийняте рішення про проведення цієї перевірки. Власник пекарні зі Збаража Олександр Ковальчук запитує, як реєструвати людей, які стажуються на його підприємстві. Брак працівників, значить, з необхідністю там десь, скажімо, таких перелік, яких необхідно тих працівників, за півроку не набрало жодного. Ми готували самі. Із десятка людей, яких ми підбирали, можливо, підійшло 2-3. Розумієте, виходить так, людина прийшла на 2-3 дня, вона побула 2-3 дня, її або не підійшло, або нам не підходить. Дійсно, є така проблема, але законодавством передбачено, зокрема, кодексом законів про працю, ви можете такого працівника взяти на випробувальний термін. Тобто, якщо він вам, як то каже, не підходить по цьому, зразу звільнити і так далі. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Вонц пояснює, підприємці можуть оскаржити результати перевірки в обласній державній адміністрації. Хочу всіх заспокоїти, що дійсно тут не потрібно це подавати як створення некомфортних умов чи додатна репресія від бізнесу, тому що повністю контролюється робота органом державного територіального, і будь-які звернення щодо порушення правил перевірки чи будь-яких конфліктних ситуацій ми розглядаємо на рівні обласної державної адміністрації і аналізуємо. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.